24 числа зранку, пам'ятаю, єдине, що бажання було, це ж поїхати в аптеку, купити матері ліків, так як вона, її тиск. Пам'ятаю ці очереді, оці стоять люди, хочуть купити ліків, а світла вже, тоді вже ні, не було вже світла, щось пам'ятаю зв'язком по інтернету було, що неможливо було оплатити рахунки карточкою. І якось так останні в очереді купив ті ліки, приїхав додому, взяв рюкзак, ну там вже було наложено, бо таке відно, що було відчуття, що... І прийшов туди, куди я повинен бути. Дмитро Матвієнко родом з Корюківки, за освітою будівельник. До повномасштабного вторгнення працював слюсарем. Дмитро має дружину та трьох дітей, дочку і двох синів-близнят. У 2021 році чоловік брав участь у зборах ТРО, бо вже тоді розумів, що щось буде. А 24 лютого 2022 року вступив до лав одного з батальйонів територіальної оборони. На той час жодного військового досвіду чоловік не мав, строкову службу не проходив, бо спершу навчався, потім народилися діти. Коли прийшов, стояв комбат біля нашого ППД, пункту постійної дислокації, я говорю, заберіть мене, я буду хоч ті самі судна виносити з хлопців, але залишатися я не міг. Так, без досвіду і освіти Дмитро став не лише військовим, але й медиком. Він захищав Чернігів і тримав позицію в одному з мікрорайонів міста. Був я стрільцем санітаром. Моя задача була, якщо що, то витягувати людей, доставляти їх до медиків, якщо вони будуть. Потім ми вийшли з Чернігова, під Чернігів, там уже сформувався, штат сформувався, роти сформувалися і поставили мене медиком взводу. Потім Дмитро проходив навчання в тренерів з тактичної медицини. Пізніше й сам тренував військових, навчав надавати першу медичну допомогу, накладати турнікет і переливати кров. Розумієте, стріляти – це одне, а от працювати з людьми і прагнути їм допомогти – це інше. Ти відчуваєш, що ти потрібен, і тебе чекають. Ну, бойовий медик також стріляє, це входить в його задачі, і він повинен стріляти. Але якщо щось стається, то бойовий медик повинен надати допомогу, організувати чи допомогти на етапі евакуації. Це коли пораненого потрібно евакувати з поля бою. Якщо це неможливо, десь його заховати в укриття, надати допомогу. Бойовий медик взводу знаходиться завжди з хлопцями на позиціях. Після звільнення Чернігівщини Дмитро в уже сформованому батальйоні вирішив захищати нашу країну на східний напрямок. Так посчитав, що ж не всі ушли. Подивився, послухав, наче ж не жужжить дрон. Ну, скинув себе, рюкзак скинув, впав і поповз на по-пластунськи напрямку хлопців. Ну, видать, трохи я тоді не чув уже. Тоді Дмитро отримав поранення, проходив лікування, проте підлікувавшись, навіть зараз готовий йти захищати Україну від ворога. Зараз ми з моїм другом, зараз ми вже інваліди війни. Ну нічого, будемо і далі служити, надо служити. Сама більша, найкраща твоя мотивація – це твої діти, бо ти завжди, як батько, як мати, як батько, хочеш, щоб у них було все добре. І ти хочеш жити, щоб вони жили у вільній країні.
Дмитро – приклад сильної та вольової людини, яка попри відсутність досвіду стала на захист нашої країни і тепер виборює не лише її незалежність, але й рятує життя побратимів.